Проти човновий патрульний літак Посейдон, який належить військово-морському флоту США, зазнав аварії та потрапив у воду поблизу американської авіабази на Гавах. Інцидент стався під час намагання приземлитися на злітнопосадковій смузі на острові Оаху, що відомий своєю авіабазою Корпусу морської піхоти США. Літак вийшов за межі злітнопосадкової смуги, та опинився в мілководі затоки Канохе. Інцидент стався близько другої години дня за місцевим часом, коли на борту знаходилися дев'ять осіб, які вдало евакуювалися на берег. Падіння поусайден у воду може бути наслідком поєднання несприятливих погодних умов та обмеженої довжини злітно посадкової смуги на авіабазі Літак який підконтрольний четвертій патрульній ескадрилі військово-морського флоту США з групи Skinny Dragons і базується на острові від штаті Вашингтон, прибув на Гаваї як частина ротації для патрулювання Тихого океану. Боїнг Апосейдон» Апосейдон це патрульний протипідводний літак, який використовується для виявлення і знищення підводних човнів, а також для розвідки та участі в протикорабельних та рятувальних операціях. Посейдон створений на основі цивільного пасажирського літака, боїнг 737 та може перевозити значні обсяги озброєння.